Кафе біля Вимпела почали зносити. Рішення про його демонтаж ухвалив Київський районний суд. За інформацією правоохоронців, підприємці не мають дозвільних документів на розміщення капітальної будівлі на цій ділянці землі. Незаконність дій власників кафе оскаржували в суді ще з 2015 року, а виконати рішення намагалися минулого тижня, 29 березня. Проте тоді власники і співробітники закладу стали живою стіною перед бульдозером, а в ків спецтехніки посадили своїх дітей, аби тільки захистити будівлю від знесення. Тепер сторони дійшли згоди. Ми дійшли згоди. Особи, які здійснювали підприємницьку діяльність у цьому нежитловому приміщенні, безпосередньо вивезли все рухоме майно, яке можливо було, побутову техніку, меблі деякі. І ми вже безпосередньо приступили до знесення даної будівлі незаконної. В позові ми вимагали повернути цю земельну ділянку територіальній громаді, повернути одеситам цю земельну ділянку. Чому? Тому що немає документів на неї, вона жодним чином не оформлена, і також не оформлено капітальне будівництво, яке на ній було і функціонувало не один рік. Позови були з 15-го року, потім в апеляційна інстанція засилила рішення суду, яким вже треба було звільнити цю земельну ділянку від самочинного будівництва і повернути його в Одеській громаді.